Маленька Адора після народження була дуже слабенька і важила лише 70 грамів. Наступного дня господарі завезли тендітне кошеня до ветеринарної клініки. Там під опіку її взяв кіт Бенні, який неначе відчув, що крихітному створінню потрібні тепло та турбота. Адора весь час просилася під теплий мамин бік, щоб почути заспокійливе серцебиття. Бенні обігрівав маленьку, вмивав та слідкував за нею під час сну, повністю замінивши їй маму. За тиждень кошеня зміцніло, стало важити вдвічі більше. Кіт – це загадка, у якої немає відгадки.